Проспект Миру – центральний у Южному. Саме з цієї вулиці 40 років тому розпочалася історія міста. У 2018 році було прийнято рішення відремонтувати проспект та осучаснити його, розповідає Людмила Паскаль, начальник фінансового управління Южненської міської ради. Я считаю, что мы должны любить город и делать все для того, чтобы наш город был не только комфортный, максимально комфортный, но и очень красивый. Мне очень нравится визуализация проспекта Мира. Как-то так получилось, что Одесский припортовый завод, да, в свое время вложил очень много денег в то, чтобы построить, ну, наверное, практически единственный в Украине дворец спорта и площадь перед ним. Поэтому эти, ну и Дом культуры в свое время, конечно, строился тоже в лучших традициях. Поэтому вот эта часть, она была современная, она была модная, она была красивая, она была освещенная, у нас фонтаны прекрасные. Ну а проспект, конечно, со временем уже получился просто обычным, просто проспектом. До того, аби втілити задумане у життя, у міській раді готувалися довго, каже Людмила Паскаль. Було багато дискусій, довго обирали архітектора, робили візуалізацію. І вже у наступному році планують представити результати дворічної роботи. Реконструкція проспекту Миру перетнула екватор. До Дня міста у 2020 році тут повинні закінчити всі роботи. І за планами тут з'явиться нове та сучасне місце для відпочинку. Оновленню проспекту вже радіють і южненці. Кажуть, аби закінчили швидше, бо хочуть бачити кінцевий результат. Щоб швидше зробили, а то раніше було добре, діти гуляли там з колясочками, мамаші. Після ремонту тут фонтанчики повинні бути десь якісь. Коротше говоря, хорошо це або плохо? Ой, звісно, хорошо. Хороша реконструкція, довго строїть. Ну, треба це городу вже? Звісно, треба. Людей очень много ездит отдыхать, так что нужно приукрашать, будет все красиво и больше будет народу. Значит, выиграем мы. А, по-моему, он должен сдаться в 2020 году, значит, у них время еще есть. Ну, пусть ремонтируется, красиво же будет. Нужно ли это городу? Конечно, город нужно обустраивать, чтобы было все красиво и удобно. Проспект Миру у майбутньому матиме форму хвиль, котрі стануть однією суцільною лавкою. Так що місця точно вистачить всім. Окрім того, на частині проспекту, котра межує з площею Перемоги, встановлять колони з пелюстками та фонтан з голубом – символом миру. Про те, що вже зробили, а що планують виконати найближчим часом, розповів начальник управління капітального будівництва Южненської міської ради Олександр Губка. Буде установка 8 колон. С лепестками, вот, будет проводиться дополнительно под конец года установлено освещение, частично уже будет проспекта, ну и будет полностью в твердом покрытии проспект Мира. Идет на завершающей стадии железобетонной работы, проводится по монолитному каркасу последнего пятого фонтана, один большой музыкальный, четыре малых. Основные все строительные работы хотим выполнить до декабря. Может быть, частично какие-то небольшие останутся. Это уже установка там светильников, подключение, расключка, опора освещения. Варто зазначити, що на проспекті повинна з'явитися ще й дзеркальна скульптура, в котрій будуть відображатися краєвиди міста Южне.